Давайте розберемося із природою походження цього звуку при вмиканні. Для прикладу візьмемо Mozart 1400. В основі роботи вібраційних машинок лежить електромагніт, в якого є котушка індуктивності з металевим сердечником, які зафіксовані статично, а також рухома частина – коромисло, яке передає коливання на верхнє лезо ножового блоку. Характерне клацання пов'язане зі звуковим ефектом від удару коромисла об сердечник електромагніту. Це є особливістю конструкції машинок даного типу, і це не являється браком чи поломкою. А зараз лайфхак, який допоможе зменшити цей ефект. Нам знадобиться спінений двосторонній скотч. Відкручуємо до опору регулювальний гвинт, відрізаємо невеличкі шматочки скотчу та приклеюємо на сердечник котушки в місцях удару. Закручуємо регулювальний гвинт повністю, а потім викручуємо назад на 3-5 обертів. Перевіряємо вмиканням до стабільної роботи машинки.